Джордж, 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 джунглів, він нам вірний друг. Хильнує все навкруг. Джордж, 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 джунглів, він нам вірний друг. Пильнує все навкруг. Він завжди готовий з тобою пограти. В компанії макаки, що зветься приматом. А потім джунглями на шепі промчати. До Урсули і Магнолії у гості завітати. Джордж, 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 джунглів, він нам вірний друг. Сильний, як дерево. It's time. Настав час одягатися. Орангутангові штани активовано. В них я матиму силу тисячі орангутангів. Все завдяки штаням. Ура! Побачимо, як тепер ті хулігани з джунглів мене мучитимуть. Відчепися, шестиногий. Це мій яєчний салат. Ти шахрай. Не треба вдавати силача. Гей, пухнастоголовий, ти думаєш, мені подобається їсти пісок? Дуже подобається. Смачно. Час дати прочухана матері природі. Привіт! Не зважайте на мене, я просто досліджую. Розумієте, підводна археологія... То не я. І хто тепер скиглитиме? Ну ж, бо, рогоголовий! Страйк! Ти. Ну і як тобі подобається їсти щось неїстівне? Саме так, пожалійтеся своїм матусям. Нічого собі! А є щось таке, чого твої штани не можуть? Ні, вони можуть усе! Зараз ти дістанеш. Від кого? Від Джорджа? Так, він сильний. Але не настільки, як штани орангутанга. Чому він не може просто прийти? Він мав бути тут ще годину тому. Я не знаю, чуєш? Не знаю. Гей, поганий докторе, годі кривдити звірят. Що ж, дякую, що нарешті з'явився. Ніби у мене немає на сьогодні важливіших справ. Настав час їх підсилити. Неймовірно! Ніхто не може бути таким сильним! Ікле! Фу! Це та сама білизна, в якій ти був учора! Що? Ні, це не... Звідки ти знаєш? Ого, це тривало цілу вічність! Думаю, так буває, коли врізаєшся в кожне дерево у джунглях. Визнай, Джордж, у тебе проблема з деревами. Але Джордж завжди врізається в дерева. Про це я й кажу. Джордж, тобі потрібна допомога. Допомога науковця. За моїми підрахунками, Джордж близько 12 годин на день витрачає на те, що врізається в дерева, врізаючись у дерева або врізаючись у дерева знову. Це не заважає йому бути добрим королем. Незнання основ математики також не заважає мені бути науковцем. Але це не означає, що так має бути. Але ти не знаєш основ. Повір мені, Джордже, я зроблю тебе ліпшим королем. Але спершу ми роздобудемо наукові дані. Так, Джордже, лети сюди. Не можу не дивитися. Знаю, це гіпнотизує.
Як його обличчя розтягується. Як це допоможе Джорджу? Що? Ну, знаєш, це Дані і таке інше. Нам потрібні ще Дані. Одразу після того, як подивимося, це ще раз. Ще один раз. Якщо я чогось і навчилася в університеті, в інтернеті, то того, що не можна бути науковцем без одного чи двох лазерів. Так, але деякі з них дуже небезпечні. Ти ж знаєш, що вони бувають різні, правда? Звісно, знаю. Є червоні лазери і є блакитні лазери. Цей червоний, тому він повністю безпечний, як лива мапочко. Він скануватиме Джорджа, поки той гойдається. І складе різні графіки і таблиці. Так, Джордже, починай! Поганий лазер! Припини! Та годі! Будь ласка, досить! З Джорджем усе добре! Джордже, тут зовсім немає дерев, щоб у них врізатися. Тож просто гойдайся! Будь знущаєшся. Джордж випромінює дещо, що я називаю дерев'яним ефектом магнолії. Він просто не може не врізатися в дерева. Він наче дерев'яний магніт. Дерева завжди любили Джорджа. Ще тоді, коли Джордж був маленький. Чекайте, Джордж теж хоче погратися. Припини ласкітно. Джордж був популярний, коли Джордж був маленький. Чому Джордж обмотаний фольгою? Ти наче повітряна кулька, яка не втрачає своєї статичної електрики. Кожний науковець знає, що єдиний спосіб позбутися електрики – додати ще напруги. Але ж Джордж любить поцілунки з деревами. Піш на годі. Кілька сотень гігават, і ти більше ніколи не вдаришся об дерево. Я погоджуюся з Джорджем. Якщо він хоче лишитися таким, як є, ти маєш на це зважати. Я тебе благаю. Ти лише декілька серій тому намагався йому промити мозок. Кусати. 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 Було таке. Я був дурним, коли вважав, що цих штанів буде достатньо, щоб зупинити Джорджа. Ти його бачив? Він силач. Я мушу знайти нове поєднання тварини й одягу. Щось таке, про що всі інші можуть лише мріяти. Ікле, це мій найкращий кібервитвір. Джордже, все гаразд. Блискавки немає. Можеш виходити. Виходь. Джордж почувається інакше. Це нормально після мільярда вольт. Погляньмо, чи це подіяло. Не збив дерева. Джордж ніколи не оминав дерев. Тихіше, Джордже, все добре. Це краще, ніж добре. Це чудово. Я найрозумніша. Джордж з джунглів. Наш відданий друг. Дивіться, як він оминає дерево. Все вже не зовсім римується. Джордж сумує за поцілунками з деревами. Розбігайтеся! Гей, докторе, припини битися зі звірятами! По-перше, як ти так швидко сюди потрапив? По-друге, яка різниця? Я випробовую свій новий горило-светр! Джордж тебе провчить. Справді. І що це буде? Граматика, особиста гігієна. Ти не досить кваліфікований, щоб вчити. Не думав, що це буде так просто. Взагалі-то мені не потрібен мій горило-светер. Джордж не розуміє. Все вдалося краще, ніж я думав. То на чому ми зупинились? Щодо мого відкриття дерев'яного ефекту магнолії, я відчуваю, що Нобелівська премія буде... От чорт! Джордже, що сталося? Сталося ти. Ти якось зробила Джорджа слабким, наче якесь кошеня. Джордж має повернутися і зупинити доктора. Добре, я зроблю дослідження і з'ясую, що не так. Це через те, що він не врізається в дерева. Це сміховинно. Джордж не може бути суперсильним через те, що б'ється об дерева. Це єдине, чого ми не пробували. Тепер гойдайся. Ба,
бачиш, це дурість. Від зіткнень з деревами м'язи не виростають. Магнолія управлялася в спорті? Ні, але я зрозуміла, що сталося з твоєю силою. Такі дослідження не принесуть тобі наукового ступеня. Це дерев'яні вітаміни, Джордже. Вони потрапляють у твої клітини щоразу, як ти вдаряєшся об дерева. Магнолія каже слушно. Завдяки щоденній дозі екзотичних дерев'яних вітамінів, Джордж є сильнішим за цю вашу людину мавпу. Джордже, гойдайся і вдарся об стільки дерев, скільки знайдеш. Джордж може! Джордж промахнувся. Просто вдарся об дерево. Джордж не може. Задля всього святого. Швидше, мої дерев'яні вітаміни закінчуються. Це важче, ніж здається. Чого це так важко врізатись? Джордж невдовзі вдариться об дерево. Ей, стоп! Ей, припини, що ти робиш? Джунглі знову люблять Джорджа. Я щойно одягнув цей светр, і перше, що ти робиш, витираєш об нього брудного хлопця з джунглів. Я так цього не залишу. Джордж вважає светр гидким. Від поцілунків з деревами Джордж справді стає сильним. Чудово, я рада. Я мусила врізатися в багато дерев, щоб це з'ясувати. У мене всі зуби на місці. Так, так, усе гаразд. Джорджева пісня. Ніби звичайний вівторок у джунглях. Але сьогодні все не так. Сьогодні у джунглях особлива подія. Так, легендарна блакитна співачка. Її голос може заспокоїти дикого звіра. Намувати бурхливий вулкан. Вона співає навіть експериментальний джаз. Я цього не розумію. Але це вже інша історія. Сядьмо попереду, ти ж король. Джордже, краще видно ззаду. Але ж це блакитна співачка. Я хочу почути кожну вишукану ноту. Ти бачиш сцену? Я не бачу сцени. Джордже, ми маємо пересісти ближче. Ні, Джорджеві добрий тут. Починається. Що з цією ряною? Джордже. Зараз тигр? Ще ні, витримка головна риса мисливця Вівіле. Звісно, ким розкішних вусів. Обережно, джунглі, це тигр, титирач і Вівіл Пламтрі, мисливці. А ось і тигр. Його колекція трофеїв більше, ніж може намалювати аніматор. Тигр – найкращий мисливець у цілому світі. Вівіл над цим працює. Погані мисливці! Активувати мавп'ячу сигналізацію. Гей, мавпо! Поперед усіх! От лихо! Джордж зупинить мисливців! Джордже, чекай, вони полюють на блакитну співачку! Тягни ліану, хлопче! Співачко, стережися! Усе гаразд, мадам? Так, так, усе гаразд. Але цей голос, він мені знайомий. Я не знайомий, я Тіто. Тіто? Вогонь! Хапай пташку, про Тіто поговоримо пізніше. О, ні, ми її загубили. Вівіле, мій кволий друже, полювання лише почалося. Погані мисливці ще женуться за нами. Я певна, що знаю тебе. Ні-ні, я Тоті. Я думав, ти Тіто. Тіто, я вже 100 років не бачив Тіто. Думаю, ми раніше зустрічалися. Ні. Ні. Тут ви будете у безпеці. Це ж будинок Джорджа. Ви його знаєте? Звідки?
Ні, примат не хоче чути цю давню історію. Ні, хоче. Тобто, хочу. Коли Джордж був маленьким хлопчиком, я вчила його співати. Він був моїм найкращим учнем. Знаєте, у справжнього співака голос лине з душі. І ми майже знайшли внутрішню музику Джорджа. Так, Джордже, так. Це майже воно. Браво, браво, Джордже. Але це лише крок на шляху до твоєї пісні. Пісні Джорджа. Але Джордж перестав приходити на заняття, відповідати на дзвінки і на листи, і дверей не відчиняв. Джордж це не так пам'ятає. Джордж? Джордж більше не приходив, бо звірята сміялися з Джорджа. Всі сміялися з Джорджа. Повірити не можу, що мене обдурило твоє погане маскування. Це не ваша провина, це все через мультфільм. Так само, як те, що ми не почули той звук від пилки. Звук від пилки? Саме так. Привіт, пірячка. Солодких снів раз, солодких снів два. Блакитна співачка. Я ніколи не співатиму для такого монстра, як ти. Я не хочу, щоб співала ти. Я хочу співати сам. От лихо. Тут повно гедоти. Так багато гедоти. Кажуть, голос блакитної співачки гіпнотизує. Побачимо, як це працює. Тварини падають з неба. Я не знаю, як довго ми спали, але... Чекай, ти чуєш? Джордж нічого не чує. Це мене і турбує. Привіт! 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 Ніхто не підходить до кокоса. Джордж, це співачка. Джордж чує. Гарний звук. Джордже, він гіпнотизує. У вухах лоскітна. Звук лине звідти. Агов, відпустіть звірят, погані мисливці. Де блакитна співачка? У мене в гарлі. Ти з'їв співачку? Допоможи мені, Джордже! Не кажи, дурниць, я б ніколи не з'їв таку корисну пташку, як вона. Твоя пісня сирени на нас не діє. Ми напхали комаху вуха. Дуже розумно. Але чи у ваших вушних затичок є вушні затички? Та це розумно. Ви будете моїми найкращими трофеями. Це надто сильно. Я не можу опиратися. Ні, є лише один спосіб опиратися пісні. Інша пісня. Побачимо, що ти можеш. Спочатку я розігріюся. До ре мі фа со. Ла ла ле лі лі лу лу. Мі ма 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 мо му. До ре мі фа со. Ла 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 ле лі лу лу. Black block. Ну ж бо, хлопче. Вже готовий. Yes. Так. О, це вже змагання. Джордже, у тебе виходить. Yeah.
Це ж смішно. Король не має так співати. Джордже, не слухай його. Не слухай нікого. Зазирни глибше. Співай пісню, яка глибоко в тобі. Співай пісню Джорджа. Це був непоганий виступ. Але настав час великого фіналу. Зазирни глибше. Співай пісню Джорджа. Співай пісню Джорджа. Хочеш ще? Джордж дістався до самих глибин своєї душі і випустив пісню Джорджа. Жив. Зупинися, будь ласка, зупинися. І ні, заради дядька Хемінгуея. Дякувати зіркам, усе завершилося. Дякую тобі, Джордже, тобі вдалося. Ти знайшов пісню Джорджа, і в тебе більше немає потреби співати її знову. Але я ще не закінчив. Час на біс! Ні, цього не треба!